Свободівця пікетувало обласне управління поліції. Миколаївгаз оштрафувало на 14 мільйонів гривень. Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Убитий за мову. Під таким гаслом у Миколаїві представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» пікетували обласне управління поліції. Вони вимагають кваліфікувати вбивство Артема Мірошніченка як злочин на ґрунті мовної і національної ворожнечі. Вимагають закриття контрольних пунктів в'їзду-виїзду на лінії фронту російсько-української війни у зв'язку з тим, що один із вбивць зареєстрований на окупованій території. О 19:20 біля будівлі головного управління національної поліції розпочався пікет. Ігор Фінкельштейн, один з учасників, прийшов у знак солідарності з іншими. Від поліції будемо вимагати, щоб по всій строгості закону були покарані винні лиця. Організатор пікету Демид Губський говорить, особисто Артема Мірошниченка не знав, але в знак поваги добиватиметься, щоб винних вбивстві було покарано. Це кричущий випадок, коли на тлі міжнаціональної мовної ворожнечі було вбито нашого побратима Артема Мірошниченка. Його до честі правоохоронців затримали, їх затримали вбивців, їх було двоє, достатньо оперативно, але ми знаємо, що на даний момент вони перебувають під домашнім арештом, і звісно, що ми вимагаємо для них суворого покарання. Це не побутове вбивство, це не вбивство з хуліганських мотивів. Його вбили за те, що він був українцем, любив Україну, так само, як, власне, і ми. І наші вимоги є цілком обґрунтованими. Цій справі має бути надано належну класифікацію, кваліфікацію. І, окрім того, нашою вимогою є перекриття всіх контрольно-пропускних пунктів з окупованими територіями, оскільки один із вбивць є мешканцем окупованої нині території. На пікет прийшло 13 людей. Тривав він 10 хвилин. Нагадаємо, 30 листопада в Бахмуті Донецької області побили українського активіста Артема Мирошниченка за те, що він розмовляв українською мовою. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Антимонопольний комітет України оштрафував «Миколаївгаз» на 14 мільйонів гривень. Ситуацію прокоментувала речниця акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Воцкевич. «Миколаївгаз» не погоджується з рішенням антимонопольного комітету і вважає його необґрунтованим, адже «Миколаївгаз» у своїх діях керується чинним законодавством, і приведення обсягів спожитого газу до стандартних умов затверджене рядом законодавчих актів. Це кодекс газорозподільних систем, це правила постачання природного газу, це закон про ринок природного газу, а також положення щодо розподілу природного газу. Так як ми вважаємо дії антимонопольного комітету необґрунтованими, то, звичайно, «Миколаївгаз» буде вимушений звернутися до суду для оскарження такого рішення. За коментарами також звернулися до антимонопольного комітету. Чекаємо на відповідь. Про булінг та інші види насилля школярам розповіли правоохоронці. Інтерактивний захід відбувся у Палаці культури Нацполіції. Водночас на вулиці Соборній правоохоронці проводили інформаційну акцію для дітей та дорослих. Програму назвали «Дій проти насильства». За різними столами – ювенальні поліцейські, співробітники управління превентивної діяльності, патрулі. На бордах представлені малюнки школярів, які виконувались у рамках міжнародної кампанії «16 днів проти насильства». Інформація у буклетах міститься про, скажімо, роз'яснення інформаційного характеру про поняття насильства. Ну, звісно, що кульки і прапорці, вони більш зацікавлять дитину, ніж якийсь певний текст, але вони також несуть певний меседж. Меседж – розірви коло, стоп насильству, ні насильству. І, звісно, що воно виконано в кольорах помаранчевого та білого кольору, як символ протидії насильству. Школярі взяли участь в акції «Ця рука ніколи не вдарить». Діти писали на паперових долонях своє ставлення до насилля. Я написав, що стоп насильству, бо насильство – це, як сказати, це як зло. Поруч організували майстер-клас з виготовлення тематичних стрічок. Правоохоронці роздали дітям інформаційні буклети.
Нам дали такі. Нам дали прапорці, дали такі ось. Можна почитати про булінг і про те, який він є. І тепер наша школа розуміє, що булінгом займатися не можна. Вчителька Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 3 Ірина Ведмідь привела на захід учнів 6 та 8 класів. Діти розуміють, що поганого не можна робити, що насилля – це дуже погано. З ними і в школі, і на виховних годинах, і на уроках ми завжди це проговорюємо. Завжди проговорюємо ситуацію, яка, що може трапитись, а що було, якщо б ми зробили так, а що потрібно робити, щоб такого не було, не сталося. Їм цікаво, вони слухають. І доцільні, ці заходи доцільні, я вважаю, це так, треба робити такі заходи. Останнім етапом заходу для дітей став візит до поліцейського музею. Тим часом навпроти Каштанового скверу на вулиці Соборній поліцейські розповідали перехожим про прояви, види та боротьбу з домашнім насиллям. Якщо брати, для прикладу, Миколаївську область, то щоденно поліція фіксує близько 8 фактів домашнього насильства, у тому числі по місту Миколаєву 2 факти. Загалом з початку року було складено більше 2700 протоколів про адміністративні правопорушення за фактами домашнього насильства, це стаття 173 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також зареєстровано ряд кримінальних проваджень, які пов'язані з домашнім насильством, у тому числі факти систематичного вчинення домашнього насильства. Міжнародна програма «16 днів проти насилля» зазвичай стартує 25 листопада і триває до 10 грудня. Цьогоріч її закрили днем пізніше через оголошений траур у зв'язку з трагічними подіями в Одесі. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Наступний випуск новин вже 8. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово у студію «Нового дня» ведучій Тетяні Макушевій. Тож не примикайтесь.